В Одеській області закінчується перевірка готовності об'єктів соціальної інфраструктури до пожежної загрози. Мова йде як про технічну забезпеченість установ, так і про відповідне інформування співробітників та учнів. Перевірку мають завершити до 25 жовтня. Проте вже є підрахунки обсягу грошей, які необхідно направити на заходи протипожежної безпеки. Сума виявилася немалою. Сьогодні забезпечення пожежної безпеки потрібно 714 мільйонів гривень. Департамент охорони здоров'я – 277, департамент соціальної та сімейної політики – 33, департамент освіти та науки – 404.